І досі залишається невідомою доля активістів кримського Євромайдану Андрія Щекуна і Анатолія Ковальського. За попередню інформацію, вони перебувають у руках так званої самооборони Криму. А викрадені напередодні в Криму журналісти Олена Максименко, Олесь Кромпляс і Євген Арахно вже в Києві. Родичі звільнених репортерів розповіли подробиці подій останніх днів. Самооборона Криму захопила працівників ЗМІ минулої неділі на в'їзді на півострів, а разом з ними і активісток автомайдану Олександру Рязанцеву, Катерину Будко. Їх побили і пограбували, зокрема, відібрали гроші та апаратуру. Після того, як справа набула широкого розголосу, викрадених звільнили. Я дуже рада, що Женя жив, тому що бували моменти, коли я думала, що я вже не знайду його. Зв'язували у Жені до сих пор не мають руки, він говорить, що навіть не чувствує кілька пальців. На допросі у неї такий вопрос задавали, скільки вам платять? Признайтесь, что вы писали заказные статьи. То есть они явно информацию из интернета всю, ну, что могли, уточнили о том, что видели ее статьи и то участие, которое она принимала в событиях Майдана. И основной вопрос был, они не верят, что это все происходит бесплатно.